Потужна бавовна продовжує розквітати на Росії. Палає нині у Підмосков'ї. Горить великий торговельний комплекс «Мегахімки». Пожежа охопила вже 17 тисяч квадратних метрів. Російські надзвичайники заявили, що загорілася покрівля будівельного гіпермаркету. Для гасіння залучатимуть авіацію. На кадрах чути вибухи, детонують лакофарбові матеріали, а покрівля гіпермаркету вже обвалилася. Серед версій розглядають підпал та несправність обладнання.